Як це – жити в повній ізоляції, добре знають в селі Ганьковиця. Під час сильних снігопадів минулого тижня місцеві залишились без усіх благ цивілізації. Більше того, дороги стали непроїзні. Без енергопостачання, без зв'язку та заметеними дорогами. Рівно тиждень тому Ганьковиця два дні була фактично відрізаною від світу. Освітлювали свої хати люди свічками, адже лінії електропередач були пошкоджені, не працювали і телефони. Через кучугури снігу нереально було виїхати на трасу. А тут ще й в селі сталася пожежа. Щоб викликати рятувальників, довелось їхати аж до Неліпіна, розповідає голова села. Тут нарешті з'явився зв'язок. На щастя, родину від вогню встигли врятувати. По версії бетової це перекинула свічка. Всі уснули, і свічка догоріла, тліла. А в хаті знаходилось п'ятеро людей. Двоє неповнолітніх дітей, їхня мама, батько і бабуся. Зараз центральна траса вже більш-менш розчищена, та й погода посприяла дорожникам. Сніг за тиждень трохи підтанув. А от про узбіччя цього не скажеш. Великі кучугури обмежують можливості керманичів, та й створюють масу незручностей для пасажирів, які інколи змушені виходити з автобусів у сніг до колін. Є в нас зупинка на трасі. Ну, зупинка для того, щоб там чекати, треба їх розчистити. Розчистити техніки в селі нема. Розчистити дорогу, це на автомагістралі Київ-Чоп, ті зупинки повинна чистити техніка у продору. Ніхто не думає, що треба, що стаються поломки, стаються якісь негаразди, кінчається або топливо, або поламалась помпа, або забуксувала машина, або ще щось. Ніхто про то не думає. Там кучугури накидали її, не розчищають, треба їхати далеко, щоб розвернутися. Наприклад, сваляв тут, може ту, але в Маньковиці можна все розвернути і все. Прибирати купи снігу при в'їзді до села власними силами немає можливості, каже голова села. Адже необхідної техніки тут немає. Мова йде про розчистку зупинки, хоча б з обласним керівництвом. Мова йде про розчистку кармана заїзду в село. А то виходить як? От люди з лопатами виїжджає ранком на роботу, от треба йому на роботу. Взяв в багажник лопату, кидав собі сніг, за ним піде хтось через 5 хвилин, уже все завалено, або поїхала машина, грейдер. І цей заїзд, цей карман заїзди, всі вони забиті. Половина зими ще попереду. Тутешні сподіваються, надзвичайних ситуацій більше не буде, або ж принаймні відповідні служби будуть до них більш підготовані.